Кохання з ціллю є у цьому вкотре, переконалися підопічні Придніпровського терцентру. До Дня всіх закоханих тут влаштували святкове дійство. Все для дітей з інвалідністю та їхніх батьків. Розважали їх кращі творчі колективи міста. Детальніше у сюжеті. Одружився, тут своє кохання знайшов. 25-річного Юрія кохання знайшло прямісінько у терцентрі. Свою долю хлопець зустрів у цій залі. Відтоді щотижня ходить сюди на заняття. Дуже добре, дуже. Тут я навчився вишивати, тут я навчився пано робити, танцювати, так, ну і малювати. Хороше настроєння, він по небу літав би просто, у нього є бажання щось робити, чим-то займатися положительним. Аби Валентинів дух охопив всіх підопічних Придніпровського терцентру, тут влаштували справжнє свято. На імпровізованій сцені – кращі творчі колективи міста. Послухати про кохання сюди завітав і 26-річний Дмитро. Хоч він ще не зустрів свою другу половинку, та День закоханих – одне із найулюбленіших свят хлопця. Бо ще раз нагадує, що про нього пам'ятають. Мені тут навіть тут люди хороші. Тут хорошо ставляться, як співають, і дівчата красиві. Положительно, йому подобається общатися з людьми. Взагалі, він любить общатися, любить людей, любить кудись виїхати, отак, а так сидимо в чотирьох стінах. Насолоджується ліричними мелодіями Олександр. Цьогоріч він не просто глядач, а й співорганізатор свята. Із підопічних хлопець дослужився до волонтерів терцентру. Зізнається, ця робота для нього справжня віддушина. Є о чому з людьми поговорити, таких, скажімо, які нуждаються в підтримці. Кожне свято – це нове спілкування і нові емоції. І бажання, ну, якби, щось спільного отримати для себе. Такі святкові заходи не лише надихають, а й єднають серця, кажуть працівники терцентру. За останній рік свою другу половинку тут знайшли чимало черкащан. І у нас такої молоді дуже багато. Ми їх дуже любимо. У нас кілька пар вже поженілися. Поженились те, які були конкретно у нас в терцентрі. Кожен знаходиться вдома сам на сам, а тут вони приходять, і це спілкування їм допомагає далі жити. Якийсь інтерес з'являється у дітей. Аби підопічні не втратили позитивного настрою, працівники терцентру вже планують чергове свято. Наступного разу вони зберуться тут вже у березні. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка новини.